так було колись. Дива на Калімантані. От було таке, що колись люди погано вчили біологію в школі і зовсім не розумілися на ланцюгах живлення. У 70-ті роки 20-го століття Всесвітня організація охорони здоров'я вирішила перемогти малярію на острові Калімантан в Індонезії. А так як малярійного плазмодія переносили комарі, то взялися за їх знищення конкретно і почали обробляти місцевість пестицидом ДДТ, а в народі просто дуст. Після цього на острові почали коїтися загадкові події. Обвалювалися дахи на будинках, масово гинули коти і почалася епідемія чуми. «Треба спалити всіх чаклунів! Це вони у всьому винні!» Вирішили місцеві жителі і почали складати хмис для багаття. «Стійте, стійте, тут що-то не то!» Зупинили їх науковці і почали дослідження. Виявилося, що крім комарів, дустиком поласували і місцеві таргани. То такі хлопаки, що їм все ні по чому. Тому вони не загинули, але почувалися загальмованими. А місцевим ящіркам це на руку, тобто на лапу, бо легко ловили тарганчиків і багато їх поїдали. ДДТ потрапив до організму ящірок і викликав таку депресію, що вони геть втратили рефлекси виживання, а тому коти ловили їх без проблем і смакували дієтичним м'ясцем рептилій, аж за вухами лящало. Масове знищення ящірок призвело до того, що комахи розмножувались як шалені, а їх личинки жерли все, що трапиться, в тому числі і дахи будинків, зроблених із тростини, тому дахи й обвалювалися. Звісно, що й місцевим котам прийшов амінь, що дозволило пацюкам жити приспівуючи і масово плодитися. А хто кращі друзі пацюків? Звісно ж, блохи, котрі є носіями чумної палички. Тож серед людей почалася епідемія чуми. В результаті працівники Всесвітньої організації охорони здоров'я зрозуміли, що треба було краще вчити біологію і припинили свої експерименти з ДДТ. А також скинули велику партію котів на парашутах, які не швидко, але поновили екологічну рівновагу на острові. А був ще один випадок на материку. Ой, ні, не розкажу тут. Про все дізнаєшся в наступному випуску «От було колись». От таке то було колись. І дійшло до наших часів розуміння, що біологію треба знати кожному. А до тебе теж дійшло? Всім до побачення! От було колись!